На Харківщині співробітники СБУ викрили та блокували контрабанду наркотиків через кордон України. Оперативники спецслужби встановили, що мешканець Куп'янська планує нелегально вивезти до Росії велику партію канабісу. Наркотики зловмисник планував особисто перевезти до міста Валуйки Білгородської області та реалізувати їх на території Росії за 12 тисяч доларів. Під час огляду мікроавтобуса наркоділка, який прямував до Росії через пункт пропуску Піски Дворічанського району на Харківщині, правоохоронці знайшли партію канабісу вагою понад 1,5 кілограма. Зловмисник приховав 10 пакунків з наркотиками за підкладкою зимової куртки. Слідчі управління Служби безпеки Харківської області розпочали кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею «Контрабанда наркотичних засобів». Наркоділка затримали, операція проводилась спільно з Нацполіцією за сприяння Державної прикордонної служби Харківської митниці та під процесуальним керівництвом прокуратури Харківської області.